Прекрасно, так, цепочки лежать і під ними викупать яму в область закладні гранати. Точно так же дитячі ігрушки. Іграшки, так. Та все трупи свої же солдатів. Вони мінують. Все, що може бути, от, особливо яскраві речі, які можна підняти. Розмінування. Ну, на городі не йшли розтяжку була. Але іначе вона вже обезврежена, ну не знаємо. Але ж треба вже своє шукати, хоч трохи щось. Їдемо, а що вже боятися? Ми виїхали 28-го вже ми виїхали, ми сиділи 5 днів. А потім вже просто виїхали із-за дітей, тому що невозможно вже було. Вже просто лупили по нашим хатам. Є вірьовка, є крючок, заходиш, кидаєш. І витягуєш. Не зірвали, значить, може метрів 5 пройти. І пішов далі. Двері так само, зацепив за двері, один прикрив, відкрив. І ми, це, мабуть, 20 днів ми не були. Дня 3 назад ми приїхали сюди. Під розписку, що у нас, якщо зірвемося, солдати не відповідають. Писали розписки ми. Ну так, а зараз приїхали собак погодувати. Подивіться, щось тут. Я ще купачки купила, ядки хочу пополоти.